США виділять 40 мільйонів доларів на боротьбу з пропагандою іноземних країн, зокрема кремлівською. Про таке державний департамент країни домовився з Пентагоном. Гроші отримає Центр глобальної взаємодії, який саме боротиметься з дезінформацією. 5 мільйонів доларів виділять на гранти приватним компаніям і громадським організаціям, які бажають допомогти. Такі дії США – відповідь на втручання Росії у президентські вибори у США 2016 року.